Знайомтесь, це Гана – держава у Західній Африці із населенням у 25 мільйонів жителів, 30% з яких перебуває за межею бідності. Втім, це не заважає їм масово займатися кінематографом. Так-так, самі шиють костюми, купують старі камери та знімають кіно. Є навіть власний Голівуд. Називається Кумавуд. Грошей на сценаристів, звісно, немає, тому актори придумують репліки на ходу або просто роблять ремейки на відомі американські стрічки. Ось, наприклад, поки Голівуд вирішує, чи знімати продовження «Людини-павука», тут робота вже кипить. Просто, дешево, смішно, але для місцевих жителів справжній блокбастер. А ось ще один супербойовик – суміш «Матриці» та «Блейда». Запросити дівчину на цей фільм в Гані вважається за честь. Коротше кажучи, задоволені і глядачі, і кіновиробники. Життя в Ганні останніми роками стає все краще і краще, особливо, якщо порівняти з минулим. Цей прогрес відчувається і в кіно. Що ж, прогрес, може, і відчувається, але ремейки тут полюбляють робити на фільми 80-х-90-х. Ось вам свіженький африканський погляд на легендарний бойовик «Хижак». Цікаво, що сказав би Арнольд Шварценеггер, якщо побачив би таку інтерпретацію фільму? Hasta la vista, baby. А нещодавно в інтернеті з'явилась африканська версія легендарного бойовика «Mortal Kombat», тобто «Смертельної битви». Щойно трейлер з'явився в мережі, як його одразу підхопили кіномани усього світу. За перші 3 дні відео вже мало 150 тисяч переглядів. Бюджет стрічки – це, звісно, комерційна таємниця, але дивлячись на спецефекти, на велику суму нічого й розраховувати. Тут, що називається, дійсно збирали усім селом. Цікаво, що всі актори розмовляють на місцевому діалекті чві, і майже всі народилися у цих самих селах, які скинулися на картину. Що ж, можна довго сміятися з Кумавуду та його шедеврів, але не забувайте, що Нігерія зі своїм Нолівудом теж цього починала, а тепер кіно там знімають з мільйонними бюджетами. Чи вдасться це Гані, ще подивимось, а ми тим часом вже готуємо для вас ще більше прикладів екзотичних конкурентів Голівуда.